Славна країна, незламні українці. Повертаємося до наших розмовних студій. Вже з нами Олена Толкачова, керівниця та засновниця патронатної служби полку Азов Янголи Азову. Вітаю вас, пані Олено. Вітаю. Я анонсував нашу з вами зустріч і сказав про те, що детально розповімо про те, хто такі Янголи Азову, як вони виглядають. Ну і, власне, чим займаються, чому вас називають Янголами вже не тільки в прямому, а й навіть в переносному значенні цього слова. Отже, патронатна служба. Чому Азов вирішив мати в себе от таку структуру, яка буде опікуватися фактично на всіх рівнях військовою частиною і хлопцями, які до неї потрапляють? Ми з'явилися природним чином, тому що на це була потреба. В 2014 році, коли все тільки починалося, було дуже багато прогалин, які заповнили волонтери. Це і у медичній сфері, і в соціальній сфері. На жаль, і допомагали з похованнями, з оформленням різних документів, необхідних для льгот та виплат. Тому що держава не була готова тоді супроводжувати родину загиблого, спрощувати отримання необхідних документів. Тому в нашому підрозділі, майже на самому початку, ще до звільнення Маріуполя, ми вже мали певну кількість людей, яка займалася саме такою підтримкою військових. Ви знаєте, ваш досвід – це досвід про людяність. Це про те, чим насправді зараз має займатися Мінветеранів і стосовно не тільки підрозділів Азову, а загалом будь-якого підрозділу Збройних сил України, які зараз воюють, і Національної гвардії так само. Ви ділитеся тим досвідом, який ви вже маєте шалений, величезний, з 2014 року, і з тими, хто зараз намагається або створювати такі патронатні служби, або, можливо, і самим Мінветеранів підказувати йому, дивіться, от так краще зробити, от так буде корисніше? Так, до нас постійно звертаються в основному з інших підрозділів. Це в основному ті, хто служать в медичній службі, бо вони стикаються з такими самими проблемами, з якими ми стикнулися ще у 2014 році. Ми, звісно, допомагаємо і координуємо, розказуємо, як ми працюємо. Іноді, коли вони не справляються ще в силу того, що в них немає ресурсу, беремо під опіку хлопців з інших бригад, з інших підрозділів. По Міністерству ветеранів я можу сказати, що так, у нас є співпраця, але вона не настільки плідна, як би хотілося. До речі, я тільки сьогодні дізналася, що існує законопроект про патронатну службу. Я не пам'ятаю номера, знаю, що була створена депутатами група, яка буде займатися правками до цього закону, але, на жаль, чомусь нас не сповістили, не запросили поділитися досвідом. Ну і на всі такі ініціативи за останні 9 років, які влада хотіла спробувати внідріть, звиняюсь за російське слово, і воплотіть в життя, вони, як правило, не завершувалися успіхом, тому що і недостатньо професіональні кадри підбираються, плюс в тих людей, які організовують або вводять нововведення в соціальну службу, вони не готові, вони не вміють працювати з ветеранами, вони не мають ніякого досвіду. Ну і маємо просто мертвонароджене дитя. Я дуже сподіваюся, що зараз все ж таки влада, вона повернеться до нас обличчям і прислухається до наших рекомендацій, тому що, дійсно, наш досвід, він безцінний. І його неможливо так швидко набути. Це реально, ми на це витратили 9 років, щоб зараз стати тим, ким ми є. І мати можливість допомагати більшій кількості людей. Я знайшов цей законопроект, він називається номер 9423, він нашим глядачам навряд чи щось скаже сам номер, але він називається про державну ветеранську патронатну службу. І зазначається про це в пояснювальній записці, що він буде
цей документ і ця організація потрібна для організації процесу повоєнної адаптації демобілізованих українців до цивільного життя. При Кабінеті міністрів це буде створюватися, ця патронатна служба. От, ну, цікаво, чому повоєнна, якщо зараз у нас сила селена проблем є, які, знову ж таки, не можуть вирішити на рівні мінветеранів, але ваші патронатні служби вдається вирішувати. Ви які напрямки, які проекти ведете от по своєму підрозділу, по Азову? Ми ведемо не тільки по бригаді Азов, ще й третя окрема штурмова бригада, яка створена з азовців, так само повністю під нашим патронатом. Ми займаємося в першу чергу зараз, це допомога в лікуванні. Іноді ми займаємося евакуацією, але вже не безпосередньо з полю бою або з тапункту, а вже після, наприклад, Дніпра. Розподіляємо хлопців по різним медичним закладам, по їх травмі, а потім направляємо на реабілітацію. Ми так само шукаємо реабілітаційні центри, які підійдуть саме цьому бійцю, саме з тією травмою, яка в нього є. Якщо це ампутація, це один реабілітаційний центр, якщо це спинальна травма, інший, ну і так далі. У нас є на аутсорсі працюють лікарі, які створюють консиліум. Це досвідчені лікарі, травматологи, психіатри, психологи. Ми з ними постійно консультуємося. І після їх консиліуму приймаємо рішення, куди транспортувати далі бійця. Також це все погоджується з медичною службою підрозділів. Це не якась там наша самодіяльність. Друга така складна, скажімо так, такий, як ви кажете, проєкт. Ми допомагаємо повністю з похованням, з збором документів родинам. Ми допомагаємо в ідентифікації, в реєстрації тіл, які були репатрійовані з окупованих територій. Допомагаємо родинам перепройти цей жахливий шлях від здачі ДНК до очного опізнання. Крім того, ми допомагаємо в зберіганні тих полеглих, яких досі ще не ідентифікували. Ну і всіляко підтримуємо родини, які втратили своїх рідних. У нас є окремий проєкт, ми оплачуємо житло тим, хто його втратив з окупованих територій. Це не тільки родини загиблих, це родини тих, хто зараз знаходиться в полоні. Або навіть ті хлопці, які вже вийшли з полону, але не мають власного житла. Ми так само їм допомагаємо орендувати це житло, оплачуємо стільки, скільки там можемо. В принципі, стараємося в повному обсязі, ну іноді там. Пані Олено, ви знаєте, я зараз слухаю вас і розумію, що реально в Азову неймовірно пощастило, що у них є своє фактично міністерство, власне міністерство. Ну, тому що за великим рахунком ті речі, які ви називаєте, вони в голові там, мабуть, кожного пересічного українця, який мало дотичний до війни, от так має бути з кожним, хто опинився на фронті, хто повертається зі фронту, отак має бути з кожним. Але ми розуміємо, що так не є, так і тільки виходить в Азові. Де ви знаходите ресурси тоді і як шукаєте можливості для того, щоб весь цей об'єм потягнути? Адже йдеться не тільки про, ви назвали зараз і там і поховання, і загиблих, і там зберігання тіл, що це теж коштує гроші, і зняти квартиру бійцям. Це ж мова йде про одиниці, це десятки, якщо не сотні людей щодня через вас проходять. Де ви ресурси берете? Вам тоді якось держава допомагає, або це меценати тільки все на собі тягнуть? Ну, зараз це поки ще в основному меценати, там певна кількість бізнесменів, ну і, звісно, це збори простих громадян, які допомагають, які скидають кожен, хто скільки може, і, ну, в принципі, ми тільки на них і можемо розраховувати. Але зараз ми ведемо перемовини з Національною службою здоров'я, щоб хоч трошки спростити нам життя і
знайти, долучити ресурси, які має держава, для того, щоб вони могли оплачувати реабілітацію. Бо у нас, на жаль, в основному в Україні нормальна, якісна фізична реабілітація є платна. Бо це роблять в основному приватні реабілітаційні центри. Ми маємо дуже мало реабілітаційних центрів державних, на жаль, там просто не вистачає місць, бо поранених багато. Плюс взагалі обороноздатність нашої країни реально залежить від того, наскільки ми якісно пролікуємо бійця, поставимо його на ноги. І якщо він буде мати бажання, він може повернутися у стрій. У нас, наприклад, ми рахували, приблизно 75% від всіх поранених повертаються назад у стрій. Вони не списуються, навіть іноді і хлопці з ампутаціями. Олена, скажіть, будь ласка, тоді люди, яких ви долучаєте, хто вони? Це вихідці з вашого азовського середовища, це рідні, близькі азовців? Тобто, як ви кадри підбираєте для такої складної роботи? Ще в 2014 році це просто долучались до нас волонтери. Я сама була спочатку волонтером Азова, а потім вже стала будувати цю структуру, бо зрозуміла, що не просто це важливо, але і це потрібно безпосередньо командуванню. Командування прекрасно розуміло, що бійця потрібно соціально підтримувати, навіть якщо він звільниться і більше не стане у стрій. Це просто про моральні якості. Зараз в нас, звичайно, структура збільшилася разів таку, може, 15-20. В основному, так, це або поранені бійці, які вже не можуть виконувати бойові задачі, це родичі загиблих, це родичі полонених, поранених. В основному, або дівчата з медичної служби, які, наприклад, вже так само не можуть виконувати бойові завдання, вони переводяться до нас в службу, ми постійно формуємо нові відділи, ростемо. Як бачите, в основному це люди, які дотичні до війни. Олено, неймовірно дякую вам за вашу розповідь. Спасибі всім ангелам і янголам Азову, які поруч із вами. І можу сказати тільки, закликати в чергове наших телеглядачів. Є можливість допомогти, будь ласка, шукайте сайти, шукайте ФСБ-сторінку янголів Азову, допомагайте цим людям, тому що це не тільки азовці, це ще й третя штурмова, яка зараз неймовірно складні завдання разом з азовцями виконує на полі бою. Власне, треба якимсь чином штовхати наше Міністерство ветеранів, аби той досвід, який має ця структура, поширювати на всі Збройні Сили, аби кожен підрозділ мав таких от янголів, і наші хлопці мали впевненість, що у випадку поранення або якихось складних життєвих обставин про них хтось подбає. І це хтось, це люди, які точно їх розуміють і можуть підтримати. Олено, неймовірно дякую вам. Олена Толкачова була з нами, керівниця та засновниця патронатної служби полку Азов. Янголи Азову. Єгор Чернів зараз буде